Стрілянина у Херсоні. Напередодні ввечері невідомий з пістолета розстріляв двох чоловіків. Як повідомили у поліції, один з них одразу помер, інший з пораненнями в лікарні. У місті оголосили план сирена, але по гарячих слідах впіймати стрільця не вдалося. Пізніше у місцевих ЗМІ повідомили, що вбитий відомий у Херсоні бізнесмен Ігор Пащенко, а поранений – його охоронець. 2016 року Ігор Пащенко і його брат Денис опинилися у центрі гучного скандалу за участі екс-мера Сальдо, який опинився у в'язниці в Домініканській республіці. Сальдо звинуватив Дениса у своєму викраденні. Останній стверджував, що це він жертва. Згодом між братами Пащенками і Володимиром Сальдо почалася судова тяганина за перерозподіл майна.